Камікадзе – це така назва, яку ми додаємо до цих дронів? Чи це загально прийняте слово? І чому вони камікадзе? Загально прийнято, ми, власне, так, не договорили, вже задавали це питання, характеристики цього дрона. Його можна називати так, ну, Шахід-136, дрон камікадзе, БПЛА камікадзе чи безпілотний камікадзе, або баражуючий боєприпас. Фактично це 40-кілограмовий заряд. Це як артилерійський заряд чи танковий снаряд, так? Який має свій двигун, має мотор і має власне, управління, тобто зв'язок із супутниками, в якому прокладено маршрут заздалегідь, куди він має слідувати і що вражати. Цей маршрут може там змінюватись, так, не по прямій летіти, а щось облітати, там десь зробити поворот на якісь там градуси вліво-вправо і влучити саме там, куди йому буде указано ще на старті. Це, власне, баражуючий боєприпас, який камікадзе тому що він летить і самознищується. А от Мохаджер 6, який сьогодні вже два, з моєю інформацією бачу, крайньою, то це вже інший, це вже БПЛА такого як ударного типу, так, який має під крилами у себе певні ракети-бомби, так, ну, бомби фактично кориговані, які можуть вражати цілі, і цей безпілотник ще несе багато у себе функцій. Це і цілевказання, і постановка перешкод, і коригування вогню артилерії. От зараз нас глядачі бачать щось. Та щось на екранах бачать. Я просто не все бачу, але розумію, що ілюструють наші редактори якраз якимись фотографіями цих дронів. Наостанок, пане Ігнат, от запитання. Ми говорили про те, що вони летять досить низько. Люди можуть їх побачити, тим паче почути, тому що гудуть. Ви десь порівнювали, що це як якісь мотоцикли. Прям виглядає, напевно, так, знаєте, страшнувато, коли це бачать. Що людям робити? Тобто тривога, йдуть в укриття, якщо раптом хтось не пішов, тому що таких нас теж вистачає. А ось бачать таке в небі. Це якось, як реагувати? Знаєте, люди, мабуть, не так бояться, як знімають на телефон це все, тому що це все і страшно, але ще й страшно цікаво поділитися цим в соцмережах і так далі, і так далі. Ну, хочу ще раз закликати бути обережними, якщо бачите, чуєте цей звук, там не треба хапатись там за телефон, знімати, потім бігом натискати, ділитися, тому що цей-то пролетів, що ви зняли, так, а за ним може летіти другий прямо на вас. Чи третій прямо на вас, чи четвертий. Вони летять групами, і це доволі таки небезпечна штука. Тому чуєте, бачите в укриття. Є інструкції відповідні від місцевих органів влади, від військових. Не нехтуйте власною безпекою і безпекою своїх рідних. Краще, коли летять, власне, БПЛА камікадзе, то тривога, є час на тривогу. Тривога триває таки довго, тому що ці БПЛА помітні радіолокаційні, ну і вмикається сигнал повітряної тривоги. Їхня швидкість невелика, і це дає можливість все ж таки укритися від удару. Якщо немає можливості все ж таке потужне укриття, то все ж таки є якісь капітальні будівлі на нижчих поверхах, які можуть уберегти життя.